не помішає щось донести корисне до кожного з вас. Отож, сьогодні поговоримо про рек і загалом про middleware, де ми його використовуємо, де ми могли його бачити, де ми, можливо, його використовували і навіть не знали, що ми його використовуємо. Одним словом, воно, презентація буде пов'язана як з рельсами, так і окремо поговоримо про рек. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, у будь-який момент можете мене зупинити і перебити цим самим, і запитати своє запитання. Я спробую відповісти, відповісти максимально доступно, якщо вийде. Так. А також в кінці презентації буде окремо відведений час на запитання. Можете їх задавати і в той проміжок часу. Отож, давайте почнемо. Головні поінти моєї презентації це буде перший такий пункт, це окремо про рек, що це таке, взагалі для чого він призначений і що він, як він спрощує наше життя, скажімо так. Наступним пунктом буде використання реку в рельсах. Розбитий буде пункт на три підпункти. Конфігурація middleware стеку. Також самий простий елементарний такий middleware написаний буде нами. І також корисні middleware, які вже існують на GitHub, навіть тому самому, які можна знайти, підключити свою аплікацію, і вони також в якомусь розумінні полегшать нам життя, менше писати треба буде або щось таке. Ну і третій пункт, відповідно, питання. Отож, що таке рек? Це є модульний веб-інтерфейс, веб-сервер-інтерфейс, написаний на Ruby. Для чого він взагалі використовується? Якщо б його не було, скажімо так, підемо з цієї сторони, якщо б його не було, нам би прийшлося писати конкретні команди для веб-сервера, хедери, body, повністю все, кеш, все би ми мали писати вручну руками і не використовуючи синтаксис Ruby, його красиве оформлення і взагалі прийшлось би під Nginx писати, в принципі, частково команди, які саппортять лише Nginx, під інші веб-сервери, інші команди, які саппортять іменно ті веб-сервери. Rec дозволив уніфікувати це все, всі API всіх серверів, які він підтримує. А він підтримує дуже багато веб-серверів. Також використання треку зводиться до одної, ну, фактично одної функції. Тобто все виходить стандартизовано, уніфіковано, доступно для користувача з хорошим синтаксом Ruby. Просто, зрозуміло, чітко, без додаткового копання в документації серверів, просто працюємо з реком. От, власне, через те, що рек знаходиться, якщо ми перейдемо на оцей слайд, рек знаходиться безпосередньо між нашою аплікацією і між веб-сервером. Він отримав назву, ну, якби кожен елемент реку отримав назву таку middleware, як прослойка, прокладка, не знаю, кому як краще. От, з цієї супердіаграми, яку я малював, ви можете зрозуміти, що користувач заходить через веб-браузер, посилає запит, якийсь реквест на веб, через веб-браузер на веб-сервер сервер Nginx. Nginx через Passenger починає зв'язуватись з нашою аплікацією, але в цей момент реквест проходить через middleware 1, скажімо, отут. Rec, AOS Basic. І повертається потім респонс. Вже аплікація формує респонс певний, згідно того реквесту, і повертається назад на вихід на Passenger. Готовий респонс з Nginx, браузер і користувач бачить дуже кльову сторінку. От, власне, middleware працює в двох місцях. І в моменті, коли реквест ще не дійшов до аплікації, і коли він вийшов лише з аплікації і попадає на веб-сервер. Тобто ми можемо працювати як з реквестами, так і з респонсами. Чуть-чуть ще повернемось назад. А ні, не повернемось. Підемо.
А може і повернемось. Ні, підемо далі. Так, власне, щоб потестувати, попробувати і взагалі зрозуміти, що таке оцей рек, ми можемо поставити gem, gem install rec, і створити такий файл, який, можливо, всі помічали в рельсовій, в директорії рельсової аплікації, такий файлик config.ru є там. От цей файлик config.ru, він безпосередньо має відношення до реку. І якщо коротко сказати, то без реку, якщо цей файл видалити, ну і взагалі, якщо б реку не було в рельсовій аплікації, вона б не знала, як кооперувати з, ну, безпосередньо з сервером, вона б не змогла зв'язатися вже. Хай то WebBrick, хай то будь-який інший сервер, рельси використовують рек для того, щоб зв'язатися з сервером якимось чином. Рек, в свою чергу, що ж він робить? Він стандартизовує оці реквести. Також він дописує свої ключі в реквести, які, в принципі, корисні, вони використовуються рельсами, ну і іншими різними веб-фреймворками. І, власне, яким чином через рек ми можемо послати саме елементарний якийсь, ну, респонс для веб-сервера, щоб він відобразив нам якісь дані в веб-браузері, скажімо так, щоб користувач щось міг побачити. От, власне, рек підтримує кілька команд: run, use, map, ну і ще їх там є достатньо цих команд, але ми розглянемо лише один випадок з run командою. Run метод приймає один параметр, це є певний об'єкт, який обов'язково має відповідати на метод call і приймати параметр environment hash. В даному випадку ми використали proc new, він відповідає на метод call і поверне, от в нас такий масивчик з трьох елементів. Значить, що це за масив з трьох елементів? Перший елемент, якщо ви вже здогадались, це є response код 200. Тобто, що сторінка кльово відкрилась, все класно, все кльово. Другий елемент цього масиву – це є хедери. В даному випадку ми просто позначили, що це content type text HTML. І третій елемент масиву – це є, скажімо так, специфічний респонс, який має обов'язково відповідати на метод each. Для цього ми просто обгорнули стрінгу в масив, і вона, значить, відповідає на метод each. Все круто, воно рек просто буде, от, скажімо так, в загальному джойнити оці всі респонси і відображати в одному респонсі для веб-сервера. Так, що стосується оцього параметру environment hash. Оце є, власне, вже розпаршений реком наш request, який він отримав з веб-сервера, ну, який послала людина. Він в загальному, в принципі, майже зовсім не змінений, лише додавлено багато допоміжних ключів, які в свою чергу використовуються веб-фреймворками. Того, якщо ми хочемо щось зробити, ну, дописати щось, припустимо, в request, ми можемо спокійно, ну, якось або видозмінити цей environment hash, або, не знаю, щось там свій зробити, якийсь зовсім інакший, та щось з ним робити. Головне, що от наш об'єкт має приймати цей параметр environment hash і повертати масив з трьох елементів: status код, headers і response. Так, як ви бачите, в даному випадку ми от написали цей одну лінійку коду в файлику config.ru, після цього ми виконали команду rec-app config.ru, і в браузері на 8080 порті ми бачимо форубі community, те, що в нас було, от, власне, тут написано. Тобто, якщо заглянути дуже далеке в майбутнє, ви можете сказати нашу міті рельси, давайте я свої напишу і можу використати рек для того, щоб було легше написати свій фреймворк. І от, власне, це може бути дуже хорошим стартом до вашого майбутнього фреймворку. Так, з використанням рек. Підемо далі.
От, я збрехав, так. Я казав, що ми будемо лише run команду. Мене чути? Так, чути. Так. Бо в мене щось вискочило тут. Ух ти. Я щось в'єднав. Добре. Так, я трошки збрехав, бо я призабув, що я тут писав в суботу. Я казав, що ми лише команду будемо розглядати run. Також розглянемо метод use. В даному випадку, як ви бачите, ми використали вже готовий рек middleware, який називається рек aus basic, з певним налаштуванням повідомлення restricted area і також дозволений username і пароль. І після цієї команди ми виконуємо все ту ж саму раним аплікацію нашу proc new. Назвемо це аплікацією. В майбутньому, коли ми вже перейдемо до рельсів, це буде рельсівська аплікація, виконана тою самою командою run. Після оцього use ми виконуємо команду run аплікації певної. Рек працює таким чином, що він послідовно буде вантажити, якщо ми не вносили якісь там специфічніші параметри, він буде послідовно ранити кожен use, і аж в кінці буде виконувати оцей run. Тобто наш request, як і в принципі response, пройде від початку, ну, від верху донизу цього файлика, нашого config.ru. В даному випадку ми отримаємо просту base аутентифікацію. Якщо ми введемо admin ім'я користувача і пароль ABC123, тоді ми завантажимо цю сторінку, де буде писати на ній for Ruby Community. Так, ну, ще є кілька команд, як я вже згадував, map. Вона використовується для того, щоб можна було написати свій такий примітивний роутер на реку. Так, ну і ще є там кілька команд, я вже не пам'ятаю, чесно. Брехати не буду і видумувати не буду, так що йдемо далі. Так, а далі не йде. А ні, є. О. Значить, що власне підтримує рек? Він підтримує дуже багато веб-серверів. Ті, що ми можемо, ну, найчастіше зустрічати, це Webbrick, Thin, Passenger, Puma, Unicorn. Також підтримується там достатньо. В принципі, на офіційній сторінці GitHub ви можете більше побачити список. Я тут виписував лише ті, які найчастіше зустрічаються в нашій роботі, в повсякденному житті. От, власне, Ruby on Rails, Sinatra і ще там щось. У цих двох веб-фреймворках REC адаптер імплементований прямо в дистрибутив. Тобто нам не потрібно додатково щось, якісь маніпуляції робити. Рек вже присутній. Ми лише будемо писати якісь middleware на цей рек. Щоб в загальному було розуміння, от рек це є наша шафа, а middleware це є шуфляди в цій шафі, які ми наповнюємо чимось. Ну, от, власне, вставляємо одну шуфлядку з якимось певним функціоналом в цю шафу. І через цю шафу буде проходити кожен request response. І доходити до нашої аплікації, і доходити до сервера. От тут самий яскравий приклад цього рек middleware. Значить, що у рельсах реалізовано через рек middleware? Фактично майже все організовано, оскільки аплікація використовує рек для зв'язку з сервером. Фреймер використовує рек для зв'язку з сервером. Серед самих чітких таких елементів це кешування, це сесії, це логи, це кукіси, флеш-меседжі, ексепшени, керування файлами, upload, download так само, мультіпарт форми, ну дуже багато всього є, це все зав'язано через рек. І власне, от цей файлик config.ru, цей, що я про нього чуть-чуть раніше сказав, ви можете заглянути, яким чином він вантажиться. Я не маю, на жаль, тут скріншота з тим файликом, але виглядає так, що от в команду run ми просто продаємо Rails application. Тобто нашу аплікацію передаємо в цей run. Таким чином от аплікація кооперує через рек
з веб-сервером. Якщо запустити таку команду, як... О, мене, напевно, не видно. А як сховати цю панельку? Хтось знає? Коротше, запустити команду rake middleware. Ми можемо побачити список порядку завантаження rake middleware в нашій рельсовій аплікації. Порядок відіграє важливу роль, оскільки те, що було зроблено, припустимо, першим middleware в нашому стеку, може змінити настільки request, що на другий middleware вже прийде request трошки інакший, а якщо ми в цьому middleware розраховуємо на чистий request, і, коротше, може бути бардак трохи, того цей порядок, він дуже важливий. Для того, щоб якось організувати свої middleware в рельсовій аплікації, є дуже прості методи, скажімо так, імплементації, зміни порядку, видаляння, додавання різних middleware в нашій рельсовій аплікації. Для цього ми можемо використовувати, як завжди, application RB, або ж для конкретного environment ми можемо там development RB, production RB, QA RB, різні інші конфігураційні файли використовувати для підключення, зміни порядку, видалення якогось middleware. Власне, додавання middleware може відбуватись наступним чином: config middleware use, назва нашого middleware. Скажемо, ми його створимо в директорії app, в ній створимо директорію middlewares і створимо в ній клас, якийсь там new middleware, отака назва, так як от тут ми бачимо на use. Підключати потрібно буде цей клас безпосередньо через стрінгу, через те, що цей клас не буде завантажений в момент, коли вантажиться рек, потрібно передавати через стрінгу. В іншому випадку ми отримаємо error, що unutilized константа, і ми не зможемо використовувати наші кастомні middleware. Другим параметром передаються якісь аргументи, довільні, які ми хочемо, хочемо якісь меседжі, ще там щось, не знаю, передавати те, що нам цікаво, і воно буде прийматися нашим класом new middleware. Також для того, щоб під'єднати якесь middleware в певному місці нашого стеку, ми можемо використовувати команду insert. Першим параметром передати індекс, індекс елементів стеку, де, ну, трошки неправильно стек тоді використовувати, через те, що стек – це є стек. В даному випадку хай буде масив завантажених middleware, де ми можемо передати індекс елемента, де він має бути завантажений. Також параметри приймаються. Ще є команди insert before, insert after. Всі, думаю, розуміють, для чого вони. Також команда swap, поміняти місцями два middleware можемо. І видалити якийсь middleware з нашого стеку масиву всіх middleware, які використовуються нашою аплікацією. Так, щось в мене знову вискочило. Добре, значить, всі оці конфіги, як ви зрозуміли, дефайниться в application RB або environment RB. Environment, розуміється, development, staging і тому подібне. Ідемо далі. Значить, давайте от спробуємо якраз зробити цей new middleware і під'єднати його в нашій аплікації. Значить, створюємо новий клас. Так, мабуть, тут не зовсім зрозуміло скріншота, бо я порядок щось зробив. Перше конфіг. Отут application, під'єднання йде нашого middleware і передається певний параметр, там for Ruby community. Так, ну і знизу, власне, описаний весь цей клас new middleware, який по своїй структурі є rake middleware. Що означає по своїй структурі є rake middleware? Він, цей клас відповідає на метод call. Це є як одною з двох required умов, з трьох required умов. Відповідає на метод call, який приймає environment hash,
і повертає масив з трьох елементів: status, headers і response. Тут він є self, через те, що я поясню, чому так. От, власне, почнемо з ініціалайзеру. В ініціалайзер ми передаємо аплікацію. Аплікація отримається в це middleware через отой файлик config.ru. Ми отримуємо рельсову аплікацію. Тобто отут вона є instance змінна app, це є наша рельсова аплікація. Message – це є наш параметр, яким передали в команді config middleware use, назва middleware і оцей параметр. Параметр – це от якраз оцей message. Це отут ми отримали рельсову аплікацію і message в Ruby Community, в ініціалайзері. Далі, значить, метод call, що він робить? Він робить наступне. Якщо, ну, от бачите, 14-й рядочок, у нас define-ється статус, не define-ється, а assign-ється певне значення на статус, headers і response. Ми його отримаємо безпосередньо з нашої рельсової аплікації. Яким чином ми це отримаємо? Ми викликаємо на аплікації метод call і передаємо оцей environment hash. Тобто ми передаємо чистий оцей request, який в нас був request hash, прямо в аплікацію. Аплікація генерить певні дані, ми їх асайним в ці три змінні: status, headers, response. І відповідно повертаємо. Ми могли б зразу повернути ці самі три змінні: status, headers і response. І вийшло б, що ми створили middleware, через яке проходить request response нашої аплікації. Але нічого не відбувається. От просто, скажімо так, зробили розрив, який з'єднали нашим оцим middleware. Значить, давайте тепер поговоримо про оцей третій параметр response, в який я передав self, оцей клас. Оскільки response нас має відповідати на each метод, в цьому класі оголошено метод each, який приймає блок. І відповідно на респонсі з аплікації ми викликаємо оцей самий блок на кожному елементі респонсу аплікації. Тобто ми зробили, от якщо не враховувати 24-й рядок цього класу, ми фактично зробили оте, про що я казав, що request response пробігає через наш middleware в аплікацію з аплікації назад і нічого не відбувається. Оце все було зроблено. Також додана команда у 24-му рядку блок call, де ми передаємо певний якийсь меседж, оцей, що ми передали атрибутом for Ruby Community. Таким чином виходить, що ми виконуємо безпосередньо базовий функціонал, який мав базові команди, які мали виконати з цим респонсом, і також додаємо останній рядочок. Це от певний меседж в виді HTML коментаря він буде додаватися. І тут важливо зазначити, що ми робимо провірку на content type HTML. Чому ми робимо цю провірку? Через те, що якщо, припустимо, в нас є певний request і middleware побачить, що змін ніяких не відбулося в респонсі, то респонс не буде відповідати на each він буде відповідати, але єдине, що навіть не це. Давайте так. В нас є респонс не HTML, а JavaScript або CSS. Відповідно, якщо ми в JavaScript або CSS будемо ці коментарі допихати, це буде не зовсім правильно. Того ми будемо їх додавати в кінці сторінки оцей коментар, в кінці response body. Будемо додавати цей коментар тільки, якщо є content type HTML. Також ще важливо зазначити, що headers content type не завжди буде присутній. Того тут використано regexp. А коли він буде відсутній, коли, припустимо, у нас є закешовані якісь дані, тоді content type, наскільки я пам'ятаю, не відправляється, а відправляється лише щось там пов'язане з тривалістю кешування, скільки має часу бути, скільки часу має братись з кешу дані, а не перегенерюватись нові. І відповідно, що ми отримуємо в цьому всьому? Ми отримуємо, звичайно, такий рельсовий
респонс нового створеного контролера з екшеном index. І, як ви бачите, в 23-му рядку в респонсі ми маємо for Ruby community коментар, який ми додали з допомогою цього middleware. От, також слід пройтись по цих коментарях, які я теж тут був подописував. Зокрема, 13 і 15 рядок. Все, що ви напишете до виконання методу call на нашій рельсовій аплікації, це є, ну, як зрозуміло, це є до того, як аплікація виконалась. Тобто це відразу, от тільки прийшов якийсь реквест, аплікація ще нічого не робить в базу, нічого ми не зайшли, нічого взагалі, респонс ще не сформований, скажімо так. От, це все відбувається до цього методу appCall. І відповідно після нього це все, що вже отримали з аплікації. Я думаю, що це зрозуміло. Так, що значить є корисного взагалі в інтернеті стосовно рек? Які middleware є такі, що ви можете використати в своїх аплікаціях? Зокрема, хотілося б відзначити такі. Route Downcaser. Він просто буде всі ваші урли робити такими меншого регістру, скажімо так. О. Також Master. Він допоможе. Так, це, мабуть, було б добре перейти на нього. Але спробую пояснити словами. Одним словом, для того, щоб вам приймав контролер в рейсах, припустимо, масив, от якийсь ключ і має масив даних, ви будете завжди назву ключа в урлі маєте писати. Мастер зробить такий формат, що ви можете через кому писати всі елементи масива. Це кльова штука, але я його не використовував, і взагалі до суботи я мало що використовував з цього всього, а так попробувати попробував. Виглядає цікаво через те, що дуже багато хто з фронтенду не любить от цього писання, там, припустимо, не знаю, user, квадратні дужки, name дорівнює таке. Ну, якщо він багато імен має, user, квадратні дужки, name дорівнює ще таке, можна написати user, квадратні дужки, name дорівнює і через кому перелічити всі. Рек атак. Що він робить? Він дозволяє блокувати певні реквести з одної тої самої IP-шки. Це вже все? Ви сюди хочете? Не знаю. У мене тут забукано до першого. Так. У мене презентація. Як? Так. Значить, перепрошую, тут приходили якісь люди. Так, рек атак. Що він дозволяє? Він дозволяє блокувати реквести з одної самої IP-шки по певних правилах. Припустимо, там раз в секунду можна лише реквест, або там 50 на день лише, от тому подібне. Такі штуки кльово тримати в рек, через те, що вони, ну, як middleware, через те, що, в принципі, до аплікації вони скільки мають відношення, це більше серверні налаштування, або ж, якщо ви там сервером не хочете нічого налаштовувати, можете це налаштувати собі якраз в рек. Не дуже дасть воно продуктивності, через те, що, в принципі, запит трохи проходить до аплікації, в аплікацію він не заходить. Виходить, що саме краще це би було прямо на рівні сервера це все блокувати, або ще десь вище, там, не знаю, на якихось інших хардерних штуках. Але в будь-якому випадку ви можете це використати як рек middleware для вашої аплікації. Що тут ще є? Давайте так пройдемо трошки швидше. Рек Heartbeat. Що він робить? Він просто додає, не змінюючи в роутері нічого, додає урлу, по якій ви можете стукнутись через GET-запит і отримати в респонсі ОК. Що це дає взагалі? Це означає, що у вас аплікація працює, ви якби пульс поміряли вашої аплікації і все кльово, ви спокійні. Там дописати ще якийсь функціонал, який буде раз в хвилину провіряти, чи аплікація працює. І от цей middleware якби дозволяє це робити. Також реклінк дата, це, напевно, окрема історія по лінкед даті, але рек лінкед дата кльовий такий геп, який можна використати, якщо вам це цікаво. Також, що ще глянемо, реквест логер, що дозволяє писати ваші логи всіх реквестів, респонсів в якийсь свій системний лог.
рек батік SVG дозволяє конвертувати всі картинки SVG, які у вас повертаються в JPEG. Ну і ще якісь такі, там багато є дуже гемів. Це гемів, в принципі, ви їх під'єднуєте, ну і інклюдите рек middleware в вашому application RB, юзаєте. Навіть так правильніше. Я вибирав лише ті, які поновіші. Є дуже багато таких, що мають по 4, по 5 років, по 6 старості. І того я не впевнений, навіть їх тут і не брав, нічого про них не казав. Так, ну якось так вийшло, 30 хвилин, я думаю, достатньо. Дякую за увагу. І тобі, Віктор, дякую. Скажи, будь ласка, в тебе було десь на продакшені якісь кейси, де ти чимось парився, а потім вирішив зв'язати мідловари, і воно як ножиком помасло? Не було, бо до суботи я якби не дуже... Ні, один раз, перепрошую, один раз було, але то насправді не якийсь бенефіт мені дало. А я використав таку штуку, яка зжимала HTML-ку. Яким чином вона зжимала? Видаляла всі коментарі, вона ще там щось з лінками робила, що забирала хост всюди з лінків, а все через песи прописувала. І я в один момент зрозумів, що ну, якби я її підключив, і я не знав, що вона робить. А потім такий дивлюсь, баг завели на мене, що всі лінки не мають от хоста. То в мене зараз тут ще... вже все, так? З першої до другої тут просто було забухано. Ага, з першої до другої. Мене, коротше, мене виганяють. Ні, ніхто не приходив. Ні, хтось приходив, але я не поняв, що вони хотіли. Просто забухано. Добре, дякую. От, власне, коротше, що сталося? Завели на мене баг, що всі лінки не мають у, ну, хоста. Себе. І я такий шукав, і думаю, ну що за жесть. Я вже у в'юшці написав там, припустимо, google.com.ua slash щось там туди-сюди. Той middleware так зробив, що slash, ну, google.com.ua не було в жодному лінку, і я не міг взагалі це продебажити. Аж потім я зрозумів, що це, коротше, такі проблеми можуть траплятися через middleware. Після цього я зрозумів, що middleware це кльова штука, але може бути і така штука, за яку, ну, яку задебажити дуже важко, якщо не знати, що вона робить. Але все ж повторююсь, на проектах, в принципі, ну, не знаю, бачив недавно хлопців цей рек-атак, юзали. В принципі, як на мене, корисна штука. Я поняв, дякую, Віктор. Ще якісь питання? Немає, дякую. Віктор, у мене питання. А ти якось тестував рак атак? Чи я його тестував? Так. Ні. Ага, ну ясно, бо там важко з тим. Ну, але та ж можна, в принципі, брати, ну, для тестування, наскільки я знаю, там досить все кльово прописано, ну, наскільки я читав в суботу, що якраз, от якщо запускати щось через, припустимо, цей rec-app-config.ru, це, в принципі, і не треба аплікації, ви працюєте безпосередньо з якимось одним, з одним middleware, так от rec-attack можна. А що, безпосередньо rec-attack хіба немає тестів себе написаних в гемі? Чи що має на увазі? Перевірте, чи аплікація виконує? Так. Оце, вони просто нестабільні. Я думаю, ну, через час ранення тих тестів. Але, ну, чому писати тест, тест, який стосується аплікації на рек middleware? Цей тест має бути окремо на middleware, а не на аплікацію. Тобто це, по-моєму, різного роду тест. Ми тестуємо не то, що треба в аплікації. Швидше так. Ще щось?